кожи бумажки. Простая палка, шнурок и гирька. Гирька бажано до 2 кг, щоб була. І так постійно розкручуємо. Накручуємо. Передпліччя ложимо на коліна і мотаємо тільки кістю. Накрутили, розкрутили. Дуже полезне упражнення для любого віду єдиноборств. Бокс, борьба, все, що з цим зв'язано. Дуже хорошо укріпляє передпліччя, кісті, захват. І робимо так на максимум, поки вже не починають німіти передпліччя.